Якщо ми кажемо про наступ на півдні, є типу лунають такі побоювання. Ось дивіться, і будуть дощі, буде зима, наступ ледь там не припиниться. Чи справді це так і є, і чи так виглядає? Ну, по-перше, навіть до дощів ще трохи часу є. І за цей час багато що може стати. А по-друге, тут є велика різниця: дощі і зима. Дощі це дійсно перешкода дуже серйозна. Але знову ж таки, якщо на Київщині чи Харківщині це перешкода ну, практично абсолютна. От коли вже йдуть саме одне клип там побризкало, але коли вже йдуть саме затяжні осінні дощі, ну в цей час практично за межами доріг техніка не проїде. Ну а їздити технікою по дорогах, от ми тільки що, наприклад, Йорківці розглядали, власне, що в такому разі стається. Але, по-перше, на півдні України це не так виглядає. Там добре дреновані оці от сухі, значною мірою піщані степові ґрунти. Там волога далеко не так, власне, та там болота не буде. Тобто там навіть під час осінніх дощів, в принципі, далеко не факт, що ґрунт аж настільки розвезе. Там, швидше за все, їздити можна буде. Ну, там все одно є нюанс, там, особливо в Херсонській частині півдня, там дуже багато зрошених полів, і, відповідно, купа оцих дренажних каналів, оцих, ну, не дренажних, а зрошувальних каналів. Зараз ці канали, нам навпаки, це швидше шляхи сполучення, по них можна пересуватися навіть. Ну, ти, так мовити, нижче рівня поверхні землі, а враховуючи, що там степовий ландшафт, переважно дуже плаский, то це суттєво опиниться нижче поверхні землі. А тобто зараз це шляхи сполучення і певною мірою укриття. Але як тільки підуть дощі, то всі ці канали дійсно стануть водними перешкодами. Це правда. Тобто дощі однозначно уповільнять і затримають. А зима це зовсім інша історія. Взимку ґрунт такий само твердий, як влітку. От, да, бійцям холодно, це набагато менш комфортно. І, до речі, користуючись нагодою, я хотів би звернути увагу наших глядачів, що от, ну, принаймні холодна осінь вже настала. Відповідно до всього того, що ми збирали весь цей час, тобто дрони, джипи, аптечки, турнікети, це те, що нікуди не ділося, те, що теж треба, бо це розходник, він весь час витрачає, це його треба поповнювати. Але тепер додаються термобілизна, грілки, причому що водні, що хімічні, додається взагалі теплий одяг, тепле взуття і, власне, додаються окопні свічки. От тепер на це все треба скидатися, тепер це все треба робити, треба закуповувати, присилати і так далі. Я б дуже хотів звернути на це увагу, що реально воювати в холоді набагато менш комфортно. Треба допомогти хлопцям і дівчатам. От, так от, але те, що менш комфортно, це одне, а те, що неможливо, це зовсім інше. Тобто взимку наступати цілком навіть можна. Взимку ґрунт достатньо твердий, техніка їздить, а власне саме це є ключовим фактором. Тут нам 31 Абрамс нарешті передали. Це аж вчора цілий сталося. Танковий батальйон. А, цілий. О, так, і як це впливатиме чи не аж цілий впливатиме, танковий я не батальйон. знаю, що вже думати. Що? Перепрошую. Я перепрошую, не почув, ми просто почали одночасно говорити, і я запитав, як це вплине чи не вплине на фронт, чи ні, на посилення ну, знаєте, наших як військ. Там, О. З миру по нитці, путлеру мотузка. Воно так, от, знаєте, потрошки, по чуть-чуть воно збирається, ну кожний танчик, він не зайвий. Але, звичайно, вважати, що поява одного батальйону Абрамсів якось переломить хід війни, ну, звичайно, це було б, м'яко кажучи, наївно. Для того, щоб це дійсно суттєво вплинуло, треба один нолик дописати було. Ого, отак от. І вчора новина, яка затьмарила весь інфопростір, мабуть, я не знаю, Ейтекамс, нарешті все. Доїхали. Так, ну, звичайно, це наша наступна тема. Ось, спочатку головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний таке відео опублікував, а сьогодні ще нове з'явилося, бо ми бачимо, там 3 ракети, здається, вилетіло на тому відео, а тут прямо ж залп із 6, подивимось. Thank you.
Полетіло на початку таким, знаєте, тризубом на окупантів. Красиво, ну, західні медіа пишуть. Дуже хотіли знати, куди прилетіло. Тому що по першому самому пуску, власне, навіть відомо, куди прилетіло. От, враження аеродроми Бердянська і Луганська, а цікаво, ті шість куди пішли. Ну, слухайте, дізнаємось потім, згодом. Кажуть західні медіа, на що тут важливо зауважити, що до 20 ракет нам цих передали, і дальність їхньої дії – це до 165 кілометрів. Не 300 кілометрів. Так, я інколи обожнюю західні медіа. От реально, я розумію, що свобода преси, всі діла, але просто взяти і доповісти москалям, скільки саме ракет нам дали, і що після 20 прильотів вони можуть знову розслабитися, випустити пару і не хвилюватися. Ну, чесно, ну інколи дуже хочеться просто в морду дати. Ну, це ж не їхня війна, їм просто цікаво порозважати. Вони ж не воюють, правильно. Реально саме скоти, якщо чесно. От просто немає якогось такого людського, нормального, що може ми не будемо викладати геть всю інформацію, яку ми десь почули. Що може ми цим от нашим союзникам, які там воюють, може ми їм цим нашкодимо? Ні, так похрену, треба ж розважити. Ну, реально сволочі, якщо чесно. Оця інформація про 20, вона мала бути закритою. Добре, слава Богу, що вони хоча б от унікальний випадок, коли вони просто вчасно не отримали інформацію про те, що Атакамс реально в Україну вже приїхав. Що все ж таки дочекались першого пуску. Переконаний, що якби вони цю інформацію знали, вони б і її злили. Чесно кажучи, інколи виникає питання, що ми, зокрема, воюємо, зокрема, за свободу медіа, ну, але ж, ну, поняття «свобода» передбачає хоч якусь відповідальність, хоч якусь совість. Ну, ні, не передбачає. Абсолютно. Абсолютно. Ну так, про західні медіа можна багато, звичайно, говорити. У них там ніяких стопів гальм, тобто немає в цьому сенсі. Вони щось там, у них джерела і полетіли. А для нас це все, що значить, і це ж в контексті наступу нашого це все відбувається. Це був такий, знаєте, пробничок, чи як це сприймати. Ну, мабуть, ж нам їх більше все-таки передадуть цих ракет. Ну, або передадуть, або не передадуть. От в чому проблема. Ми цього не знаємо. А поки, принаймні, москалів проінформували, що після 20 пусків можна, принаймні, дух перевести. Це, звісно, шкода. Ну, але я дуже сподіваюся, що всі ці 20 будуть використані от настільки ж влучно, як оцей перший пуск по двом аеродромам. Він, скажімо так, більш ніж успішний. За, власне, одне використання нової зброї, одразу мінус 9 гелікоптерів, по деяких відомостях ще й плюс-мінус два літачка, от, один зенітний комплекс і до біса БК, ну це просто суперське, це більш ніж влучно. Ну і, звичайно, це дуже важливо, тому що вразили саме аеродроми, з яких працює їхня саме ударна оця гелікоптерна авіація, а вона є, мабуть, другою по значенню проблемою після мінних полів от для нашої бронетехніки, яка воює на півдні. От в нас одна з ключових, власне, проблем, чому ми дуже обережно, дуже обмежено використовуємо всі ці там леопарди і тому подібне, це саме через те, що російські бойові гелікоптери, вони ж базово, вони створювали саме як мисливці на танки. Це достатньо серйозна, насправді, машина, яка несе досить багато протитанкових ракет, в тому числі керовані протитанкові ракети. От, і нехтувати ними не виходить. Ну, от тепер ними нарешті з'явилось чим їх дістати, і тепер, я думаю, ними нормально займуться.